пропускаючи моменти. Доброго ранку! Футбольна збірна України залишається на Євро-2020. Підопічним Андрія Шевченка таки пощастило продертися в плей-офф футбольного чемпіонату континенту. Щоправда, від нас нічого не залежало. Після програного поєдинку Австрії жовто-сині з нетерпінням чекали результатів матчів в останніх двох групах. І поєдинки групи І принесли нам полегшення. Зустрічі Іспанії та Словаччини, а також Швеції та Польщі українські фанати запам'ятають надовго. Іспанців нарешті прорвало на нинішньому Євро, а шведи вивели нас в 1/8, де з нами і зіграють. У матчі з Польщею Швеція забила найшвидший гол на Євро. Форсберг відзначився вже на 2-й хвилині. Мінімальна перевага збереглася до перерви, а на початку другого тайму Швеція забила вдруге. Знову відзначився Форсберг. І лише після цього поляки наші прокинулися. Дубль Левандовський повернув інтригу, але зусиль лише Роберта було замало. Вирішальний гол на 94-й хвилині забив Клеесон. 3-2 – перемога шведів. Перш за все, я хочу подякувати нашим фанатам і вибачитися перед ними. Це була жахлива гра. Дуже важко грати проти такої команди. Вона не пробачає помилок. А ось іспанці знищили Словаччину. На початку матчу Мората не реалізував пенальті. Однак ще до перерви Фурія Роха забила двічі. Спочатку автоголом відзначився Дубравка, а згодом забив Емерік Ляпорт. А в другому таймі іспанці розчавили словаків. Забивали Сарабія і Феран Торес. Ще й автоголом відзначився Куцька. 5-0. Ми заслуговували на більше. Хлопці важко працювали, втім не мали права пропускати такі безглузді голи. Це не помилки захисту, це окремі індивідуальні ситуації. Тож Швеція виграла групу І і в чвертьфіналі зіграє проти України. А Словаччина після розгрому від іспанців виявилася зайвою. Володимир Кириченко, ICTV. Інша група F нас уже не цікавила. На той момент українці гарантували собі місце в 1/8 фіналу, як одна з 4 найкращих команд, які посіли 3 місце у своїй групі. Тож, 29 червня в Глазго ми граємо з тими таки шведами, а в разі успіху вийдемо на переможця пари Англія-Німеччина у чвертьфіналі. Німці дуже важко пройшли свою групу, а в останній грі проти Угорщини взагалі ледь не осоромилися. Бундесмашина двічі змушена була відігруватися. Голи Хаверца та Горецька отримали німців на 2-й сходинці групи. Нічия 2-2. Аж 3 пенальті було в поєдинку чинних чемпіонів світу та Європи – Франції та Португалії. Роналду відкрив рахунок, на що ударом з 11 метрів відповів Бензема. Після перерви Карім забив уже з гри, а Кріщану приніс своїй команді нічию 2-2. Знову таки з пенальті. Тож 2-2 і Португалія, як і на попередньому Євро, виходить далі з 3-го місця. Нагадаю, 5 років тому це не завадило їм стати чемпіонами Європи. В 1/8 португальці в неділю грають проти Бельгії. Спонсор показу Vivo. Vivo не пропускаючи моменти. Тож, груповий турнір Євро позаду і на нинішньому чемпіонаті переписує історію Кріщано Роналдо. Португалець уже один з 2 найкращих бомбардирів національних збірних в історії. У нього 109 голів і знадобилося для цього йому 178 матчів. Стільки ж забивав лише іранець Алі Даї, але в 149 іграх. Щоправда, такими темпами Роналдо, ймовірно, перевершить рекорд дуже скоро. На Євро він найкращий голеадор після групового турніру – 5 голів. Далі йдуть аж 5 гравців, які на колотили вже по 3 м'ячі. Чех Шик, бельгієць Лукаку, Вейналдум з Нідерландів та поляк Роберт Левандовський. Гравець Мюнхенської Баварії нині єдиний, хто вже не зможе поліпшити свою статистику на Євро. Для збірної Польщі чемпіонат скінчився. Вона з 1 очком фінішувала останньою в групі І. Спонсор показу Favbet. Favbet всередині гри. І далі про теніс. Еліна Світоліна припинила виступи на турнірі в Істборні. Друга сіяна українка не зуміла пройти Єліну Рибакіну з Казахстану. Цікаво, що для казашки це був лише 4-й турнір на трав'яних кортах, а торік вона програла Світоліні у фіналі в Страсбурзі. Але цього разу Рибакіна помстилася українці 6-4 та 7-6. Це лише перша перемога 22-річної Єліни на цьому покритті над тенісистками першої десятки світу. У чвертьфіналі представниця Казахстану зіграє проти Анастасії Севастової. Кожен удар у матчі прискорює удари серця. Коли ти всередині гри. Favbet.